Доброго дня всім правильним риболовам. Сьогодні хочу розказати про ще одне риболовне місце, яке, в принципі, знаходиться доволі таки далеченько від Києва. От. Це річка Вуж в місті Народичі Житомирської області. Як туди доїхати? Google карти показують нам оптимальний маршрут через Димир, через Іванків, через край Чорнобильської зони. Але все-таки я б рекомендував по якості дорожнього покриття вибрати шлях через Варшавську трасу. От вона. Тобто виїзд на Ірпінь, на Бородянку, до межі між Київською і Житомирською областю. Проїжджаємо другий поворот на місто Мали. Тут буде вказівник безпосередньо на Народичі. От, річка сама, вона протікає з краю міста. При в'їзді ми переїжджаємо міст. Це одне з місць, де можна буде половити, якраз під мостом. І щоб не залишати машину біля, ну, чи на мосту, чи перед ним, можна заїхати через місто по цій дорозі, що вказує, що ми бачимо на карті, безпосередньо до річки. Якщо поїдемо прямо, то виїдемо прямо до перекату, який буде в подальшому відео. Направо-наліво можна проїхати вздовж річки до того місця, до якого ви хочете самі. Так, переходимо безпосередньо до самого місця. Головне місце – річка Уж в межах міста Народичі Житомирської області. Тут ми бачимо перекат, також розділення течії на два русла, яке уходить далі. Такий невеличкий островок робить. Ну і в принципі далі прямує по своїй течії. Цікавий перекат. Спуститись вниз по течії, тут річка робить такий невеличкий поворот. От берег стає обривчастим. От, в принципі, глибина тут невелика десь, ну максимум до метрів двох.